Ці жахливі фото за кілька днів облетіли всю Україну. Користувачі мережі інтернет шоковані світлинами загиблих тварин під час спалювання трави у Волинській області. І це типові наслідки спалювання трави, про які мало хто задумується перед тим, як кинути палаючий сірник у сухостій. У вогні гинуть молоді рослини і дерева, хробаки, комахи, равлики, польові звірі, дорослі та ще не народжені птахи, кроти, зайці. Масштаби проблеми важко передати. У нас багато є фазанів, зайців. Заяць сірий, заяць русак. Так би мовити, що шлюбний період у зайця цього вже починається з лютого. З лютого практично по вересень місяць. І вже на даний момент є молоденькі зайчатка, які прямо згоряють у цьому сухостої. Не доводиться говорити і про шкоду, що може нанести пожежа лісу. Під час пожежі знищуються всі мікроорганізми, які є в ґрунті, дрібні гризуни. А вони, як відомо, дають користь для лісу. І по-друге, і це найголовне небезпека – пожежі. Суха трава біля лісу, суха трава підходить до лісу і може згорітися ліс. Від таких загорань страждає вся флора і фауна. Та що нам до якихось рослин і тварин? Цим питанням задасться багато людей, що переймаються тільки про себе та своє майно. Та дим від спалювання листя та сухого гілля вбиває і наше здоров'я. Повітря виділяються такі неорганічні речовини, як формальдегіди, окиси азоту, які відповідно впливають негативно на стан людського організму. Це в першу чергу захворювання органів дихання, онкозахворювання і відповідно несе за собою ряд таких негативних явищ. А ще ваша ж земля, яку ви лінуєтеся прибрати цивілізовано протягом тривалого часу, може бути безплідною, адже гине уся корисна мікрофлора ґрунту. Та що там земля, так і без даху над головою можна зостатися, якщо палити траву на своєму подвір'ї. Є багато випадків, коли полум'я доходило до житлових будинків. Цього тижня на Київщині таким чином згорів будинок, на Львівщині – сарай. У Чернівецькій області чоловік ледь сам не згорів на полі. І всіх таких випадків не злічити. Щодо Закарпаття, то цього тижня через спалення сухої трави 7 населених пунктів Берегівського району залишилися без газопостачання. 1700 домівок були без блакитного палива. Вогонь пошкодив газопровід поблизу села Шом. Винних не знайшли. А у Чопі 3 квітня палили суху траву і спалили провід живлення водозабору. На дамбі біля Латорицького водозабору вигорів силовий кабель, тож люди вкотре залишилися без води у кранах. Зараз води нема. І в Перехмахерській зараз була, там теж води нема. І вдома води нема, ніде води нема. І вчора ввечері не було води, і в 6 ранку не було води. Хоч на дворі ще не літня спека, та пожежа на водозаборі сталася не через умисний підпал трави. Вона загорілася сама. Принаймні так стверджує заступник Чопського міського голови. Зараз дуже в багатьох місцях горить трава. Пожежники доповідають про 8-9 місць загорання одночасно, тому навряд чи це підпал, я думаю, що то саме згорання. Оскільки стороннім в санітарну зону Латорицького водозабору прохід заборонений, то або це дійсно самозагорання, або самі ж працівники дистанції водопостачання вирішили полегшити собі роботу із прибиранням сухої рослинності. Так чи інакше, у місті були перебої із водопостачанням. Не встигли вчасно потушити, пошкодив вогонь кабель електричний, тому сьогодні відновлювальні роботи проходять. Аби попередити чи зупинити свавілля людей, що через власну халатність завдають шкоди собі та оточуючим, органи державного нагляду і охорони навколишнього середовища мали б проводити спеціальні рейди перевірки і штрафувати порушників. За самовільне спалювання сухої трави громадянам загрожує штраф від 170 до 340 гривень. Якщо ж мова йде про посадових осіб, то для них вже інші розцінки – від 850 до 1190 гривень. Хоч за підпали і передбачені штрафи, боротися із порушниками важко. Як то кажуть, не спіймали – не злодій. Покараних за тисячі спалених гектарів землі і згорілих тваринок – одиниці. Загалом по містам Ужгород та Мукачів патрульна поліція отримала 87 викликів про підпал листя або самозагорання, які відбуваються на території цих місць і, відповідно, на території обслуговування патрульної поліції. Зокрема, з них було 46 викликів – це по місту Ужгород, і 41 виклик був по місту Мукачево. Палити не можна, викидати скошений сухостій нікуди, тож куди його подіти? Як варіант, використовувати для підгодівлі свійських тварин, для підстилки у сараї. Якщо ж ні, трава перегниє сама і не буде перешкодою для молодої рослинності. Є ще один варіант, як впоратися із такою рослинністю. Тож, що все-таки робити із сухою рослинністю? Екологи радять або ж ці чагарники вивозити на смітник, або ж робити із них компост. Для цього потрібно вирити яму, туди засипати суху траву і закидати все це землею, підлити водою. І, до речі, це дуже добре добриво для квітів та всієї рослинності. То
Тож, перш за все, населенню варто усвідомити, яку шкоду природі та собі може спричинити спалювання сухостою. Можна робити все і цивілізовано. І якщо ж ми так прагнемо бути європейцями, то подібних ментальних звичок пора би позбутися.